зимових свят і дуже часто асоціюється у нас з подарунками і благодійністю. А ситуація, яка склалася сьогодні в нашій країні, спонукає нас до ще більшого милосердя. І завдяки співпраці церкви, міста, громадських і волонтерських організацій, активних хмарян, ми маємо нагоду проявити свій громадянський обов'язок, свою допомогу ближньому, своє милосердя і підтримку.